Шановні громадяни, тема засідання в нас – піар-розсилки. Я, як поважаючий себе блогер, іноді маю честь приймати піар-розсилочки від різних брендів. Насправді, я рідко поводжуся отримувати посилки, тому що, як правило, безкоштовний косметос – це, звісно, добре, але бренди розраховують на те, що я буду якось згадки робити, робити якусь рекламу за це. Я люблю, знаєте, купити собі сама те, що мені потрібно, і вже потім зняти якийсь огляд. Мені так більше подобається. Але останнім часом я щось така, блін, скучна. Хочу побачити якусь піар-розсилочку в себе на столі і вам показати. Тому сьогодні ми будемо розпаковувати певну кількість косметосу, його насправді не дуже багато. Робити макіяж, розкажу свої перші враження, поділюся з вами, ну і весело проведемо час. Отже, першим на черзі в нас прес-пак від Erborian. Я не знаю, чи це прес-пак, чи я взагалі коректно це називаю. Всередині в нас знаходиться певний набір продуктів, всі вони для обличчя. Я багато чула про їх продукти для обличчя. Дещо з цього я вже встигла затестити, тому що він прийшов до мене доволі таки давно, і навіть не знала, чи буду знімати на нього огляд взагалі. Чим конкретно я користувалася? Я користувалася ось цим тоніком. Лосьйоном. Він з бамбуком, він має матувати шкіру. Чесно скажу, я від нього ефекту поки не помітила. Я користувалася ним буквально 2-3 рази. Сьогодні ми теж, певно, ним скористаємося. Я спочатку все розпакую, а потім ми вже будемо обирати, чим робити макіяж. Далі на черзі в нас таких два пакуночки, картоночки. Це BB-консилер і BB-крем. Я про BB-крем їх знаю, я навіть не буду його розпаковувати, тому що я не користуюся BB-кремами, чесно кажучи. У мене або тональна основа, або CC від Lumene, який я вам показувала в минулому своєму відео. Якщо ви не бачили, подивіться, я там показую, як він працює, він такий зелененький. Цей BB я розіграю, взагалі більшість косметики з цього огляду піде на розіграш, тому що мені стільки не потрібно, але дещо з цього я затестую, щоб показати своє перше враження. Тому, якщо ви хочете отримати якийсь косметос з цього відео, переходьте до мене в Instagram, там буде благодійний розіграш, допоможемо притулкам і вам косметосик достанеться. BB-крем, коротше, іде на розіграш, а от BB-консилер – це цікава штука, тому що я ним знову ж користувалася вже декілька разів, і він дійсно непогано, я не скажу, що якось сильно, але середньо перекриває якісь синці, якісь почервоніння. В цьому в нього така непересушуюча формула, мені поки сподобалося, знову ж сьогодні з його допомогою зробимо Також мені поклали три мініатюри, зажалі, блін, на розмірки. Я, звісно, жартую, три мініатюрки, щоб спробувати. Мені дуже сподобався ось цей праймер, я знову ж казала в минулому відео, я хочу взяти повнорозмірний, тому що він мені прям зайшов, і думаю, що сьогодні, можливо, ми його знову затестимо, подивимося, що буде в інших піар-розсилках. Також тут є CC-крем Dual Corrector і CC-крем звичайний. Сьогодні, я думаю, що ми в макіяжі будемо використовувати саме цей CC-крем, тому що мені здається, що я чула про нього такі сумнівні відгуки і хочу на собі побачити, як він працює. Взагалі, косметика від Erborian не дешева. Ну, наскільки я пам'ятаю, що 15 мл BB коштувало 900 гривень, тобто повнорозмірно там 30 мл буде коштувати десь 1,5. Тому, наприклад, від цього CC в мене, ну, великі expectations. Я дещо побюджетніше сьогодні. Ви думаєте, що це різні бренди мені наприсилали? Ні, це все один бренд. Пише мені Евелін в Інстаграмі, каже, давайте ми вам пришлемо свої новиночки. Як давно тьотя не бачила класних піар-розсилок, тому що зараз це рідкість, зараз через війну бренди наші не витрачаються на це. Я їх абсолютно розумію. Міжнародні бренди чомусь не присилають так часто якісь піар-розсилки в цікавому оформленні, а тут цілих три коробки від бренду Evelyn. Я, звісно, їх уже роздивлялася, але не тестувала, не розпаковувала, тому зараз будемо обирати, що з цього ми будемо, власне, тестувати. Отже, три коробки, три різних колекції. Почнемо з цієї, з якої я на початку була в найбільшому захваті, тому що я люблю тему шоколаду всюди, і це шоколадна коробочка. Тут, типу, все на тему шоколаду. Я скільки разів сказала слово шоколад? 500? Мені подобається, що на кожній коробочці написані описи. Описи того, що знаходиться всередині. Власне, в цій колекції на нас чекають три рідкі тінюшки, які мене реально зацікавили. Три вінілові помади. Я жодну з них не збираюся тестувати, чесно кажучи, тому що я не люблю такий тип помад, тому вони всі підуть на розіграш. Мені на собі вінілові помади не подобаються, нічого не можу з собою поробити. Вони всі нюдові. От знаєте, що мене ще смутило в цій ситуації? Шоколадна колекція, а вони всі якісь занадто нюдові. Мені прям хотілося більше шоколаду в цій колекції.
Також в цій колекції представлені дві доглядові штуки. Обидва продукти для губ – це нічна маска і якийсь серум для губ. Знову ж, на розіграш, тому що в мене ота маска від Laneige рожева. Я тільки пробник вже єлі-єлі закінчую. В мене ще ціла банка. Коротше, в мене з губами, мені здається, на цілий рік все вирішено. Оце піде на розіграш. Також в нас тут монотінюшка. І найцікавіше, те, що мені реально сподобалося, це два кремових бронзери. І в мене жодного кремового бронзеру немає наразі, тому я залюбки спробую один з них розіграю. Найбільше мене в цій колекції обурило те, що вона не пахне шоколадом. Блін, от бронзер. Він дуже легесенько пахне якимось, не знаю, солодким морозом, але дуже легкий аромат. І чесно, я так розчарована, що воно все не пахне шоколадом. Ну, типа, для мене, якщо колекція шоколадна, вона має кричати, що я шоколад. Відтінки мають бути всі коричні. Друга коробочка в нас йде про шкіру. Написано Your Skin, Your New Wonder Match. Я знаю, що в них з цієї колекції дуже класний тональний. Ми з вами його тестували. Консилер теж ходовий. Але я ними зараз рідко користуюся, тому що в мене просто від інших брендів вже повно всього. Тут на нас чекає набір з праймеру. Я думаю, що ми його сьогодні використаємо, тому що праймер від Arborian я вже тестувала. 5 помад. Сорі, я використаю з них декілька відтінків. Всі не буду, тому що мені всі не потрібні. Решту розіграю. Також тут дві палетки для обличчя. І вони у двох відтінках, хоча спочатку, коли я їх побачила, я подумала, що вони взагалі однакові. В них мінімальна різниця, хіба що у відтінку пудри. І рідкий хайлайтер. Оце цікаво, в мене наразі немає жодного рідкого хайлайтеру, тому якщо він мені підійде, то буде прикольно. Ну і третя коробочка, коли я виставила в сторі, що мені прийшов цей піар, найбільше ви мені написали стосовно цієї коробочки Varieté. Я теж багато чула про конкретно туші з цієї колекції. От тут є дві з них. Одна, я так розумію, чорна, друга коричнева. Також дві підводки. Нюдова помада, нюдовий олівець. Блін, я ледь не зламала пальці, поки діставала той олівець. Це капець. Три олівці для очей, два хайлайтери і пудра. Я думаю, що ми сьогодні зробимо прикольний макіяж. Постараюся максимально вам показати те, що мені сподобається і не сподобається. Так, Arborian прислали мені також таку пов'язочку. Хтось скаже крінж, я скажу фірма. Я далі ми будемо починати з тоніку. Чи що ти? Ти хто? Ти лосьйон. Він має матувати шкіру. Це мені актуально. Як ви знаєте, в мене жирна шкіра. Він з якимось бамбуком. В Arborian не було ніякого вкладишу, розкладишу, опису, щоб я зрозуміла, що воно таке. Тільки на пакуванні можу почитати. Pore Minimizing. Оце написали не для сліпих, звісно. Powder ефект. Коротше, у лосьйона ефект пудри. Пахне він нейтрально. Блін, я зі своїм брудним дзеркалом. Я від Flower Nose заказала нормальне дзеркало. Дочекайтеся, люди добрі, шановні. Просто протираю шкіру, прибираю якісь забруднення, які вже, блін, я не знаю, звідки вони, блін, з'являються. Я нічого не робила з обличчям, тільки вмивалася годину тому. Знову ж, я не можу сказати, що я відчуваю від нього якийсь ефект. Мені просто іноді реально хочеться протерти обличчя, і мені будь-який лосьйон до цього підійде. Не можу поки про нього нічого реально сказати. Що там, який там? А! Колекція Wonder Match. На барабані написано, що це зволожувально-захисна сироватка, база під макіяж, залишає на обличчі невидиму плівку. Я не люблю плівку на обличчі. Може, не надо? Зволожує, покращує стан шкіри, одночасно подовжуючи стійкість макіяжу. Формула із фільтром SPF 20. Я ж наношу зараз постійно SPF, от він в мене закінчується, бідося. 20, чесно кажучи, не той показник, який мене може вразити або задовільнити. Мені недостатньо. Sorry. Але виходу нема, треба мазюнькатися, бо це канал про макіяж. Не лише, до речі. Підписуйтеся, ставте лайк. А скільки його треба? Підпишіться, я сказала. Я не знаю, скільки цього праймеру потрібно, але якщо тут SPF, то в теорії багато. SPF-у треба наносити немало на обличчя. А що він? Якась напівпуста пляшечка. Я не знаю, скільки він коштує. В цілому продукти від Evelyn, наскільки я пам'ятаю, всі в радіусі 150-350 гривень. Це ж ніби польський бренд. Я його бачила багато в Польщі. Це поки вся інформація, яку я пам'ятаю про Evelyn. Ну, окрім того, що багато продуктів мені реально від них подобалися. Складно оцінювати праймери. Праймери не мають кольору. Вони перевіряються часом. Тому поки лишу все так, шкіра просто як після якогось легесенького зволоженого крему. Щас, що? А, CC!
Оця штучка хоч би на моє обличчя вистачило, звісно. Тут 5 мл, не знаю, навіщо вам ця інформація, це пробник, типу. Різні відгуки бачила. CC взагалі спочатку білий, як правило, а потім ти його розподіляєш, і він підлаштовується під твою шкіру. Давайте я спочатку наполовину обличчя нанесу. Тут в мене багато почервонінь, пробую перекрити. Мені, знаєте, мені не подобається, що після цього праймера в мене така сяюча шкіра. Я в цілому не дуже люблю на собі сяючу текстуру, шкіру, все, що, а чому мені? Мене щось пощіпує. У мене дуже-дуже багато постакне, різних пігментацій, хоча в цілому в мене доволі таки рівна зараз шкіра. Я не можу сказати, що це якась перекриваюча текстура, ну вона не перекрила мені майже нічого, але тон, якщо знаю, трошки вирівняв. Я не знаю, чесно, я не бачу, напишіть ви. Мені здається, трошки вирівнявся тон шкіри. Наскільки я можу вам передати це через камеру, настільки й намагаюся. Але мені здається, в цілому ця текстура більше для дівчаток з нормальною та сухою шкірою. Для жирної не знаю, чи підійде, якщо ви користуєтесь, якщо у вас жирна шкіра, напишіть обов'язково в коментарях. Я загалом знаю, що багато користувачів Airborian серед моїх підписників, тому в цілому напишіть, як вам їх тональні, що подобається, що не подобається. Я думаю, інші дівчата будуть дуже вам вдячні, якщо ви поділитеся в коментарях. Я розподіляю пальцями, тому що мені здається, спонжиком це не дуже логічно. У мене взагалі вайб цих кремів, це як просто крем з відтінками. Все, остановились? Остановітесь! Ну, отаке покриття, не знаю. Мені поки достатньо, типу, я зараз не люблю сильно перекриваючи якісь штуки, але в цілому, напевно, я б собі повнорозмірний такий не брала. Я пропоную перейти до BB консилеру. В нього такий аплікатор. Я в Arborian такого раніше не бачила. Я думаю, що це або новинка, або просто я не бачила. Да. Логічно. Я наносила його вже декілька разів, і він дійсно непогано на мені працює. Тут... Що? Інформація. Нужна інформація. 10 мл. Я не пам'ятаю, скільки зазвичай в консилерах. Мені щось здавалося десь 15, хоча залежить від виробника і консилеру. Це що, волосіна? Сподіваюся, що це моя. Цей консилер я розтушовую зазвичай пензликом. Таким приємненьким, набитеньким. Знаю, що будете питати, Top Face. Не знаю, що за пензлик, який номер, але Top Face. Розтушовується, розподіляється доволі таки легко. Я завжди закріпляю пудрою, тому не знаю, чи він самофіксуючийся, чи ні. Так, це певно треба було одразу зазначити, але те, що мені прислали це як піар-розсилку, не означає, що я буду це піарити і хвалити все. Я буду чесно говорити, що я думаю. Тому я сподіваюся, що бренди на мене не будуть ображатися, якщо я буду казати свою чесну думку. Консилер, мені здається, хороший, я ним буду продовжувати користуватися. Кремові бронзери, так. Почитаємо, що нам про них написали. Кремовий бронзер для контурування. Опа, опа, заявочка. М'яка формула легко розподіляється по шкірі. Для найкращого ефекту нанесіть невелику кількість пензлем або спонжем для тональної основи. І розташуйте. Ізі, ізі ріл ток. На здивування, зазвичай я беру найсвітліші відтінки бронзеру, але в цьому випадку мені більше подобається другий відтінок, тому що він холодніший. Перший відтінок щось мені прям... Ну, рижий-рижий. Ну, прям, мені здається, мені ні к селу, ні к городу. Я його розіграю. Якщо в мене є тепленькі дівчата, welcome. Я от, ну, блін, ну, чому воно шоколадом не пахне? Так мені подобається. Боже, хочеться прям, sorry. Буду наносити, як вони і запропонували, пензликом для тональної основи. Я останнім часом для тональної основи використовую цей пензель від Real Techniques. Щоправда, я не знаю, яку кількість мені потрібно прям... Ну, невелику там було написано. О, він дуже кремовий. Блін, якщо він мені сподобається, це буде, звісно, пісня. Ну, поки що. Дійсно, дуже маленька кількість. Треба розташовувати, подождіть. Зараз я панікую. Я взяла трошки на пальці, щоб відконтурувати ніс. І за відчуттями це така маслянисто-гелева текстура. Спробую нанести. Ой, вона дуже м'яка, ця формула. Прямо от, знаєте, тане, як шоколад. А? Для контурингу носу не рекомендую, щось мені не зайшло. В цілому, можу сказати, що насправді непоганий бронзер, розтушувався він нормально, хоча, звісно, як завжди, я в камері погано бачу, з таким освітленням погано бачу. Ви мені, як завжди, напишете в коментарях, як воно виглядає. Поганого сказати нічого не можу, я більше люблю свій все ж гелевий контуринг від Ламель, і з ним поки залишуся, але хто знає, можливо, коли він закінчиться, я на літо перейду і на цей бронзер. Подивимося, як в мене буде настрій. Можливо, вам здалося, що в нас нема кремових рум'ян. Вам здалося, тому що тут є ось цей продукт, це ось ці помадки.
в колекції Wonder Match. І написано, що це кремові рідкі рум'яна і помада. Вони для контурування, для обличчя, або як помада для губ використовуються. Тому я думаю, що ми спокійнісінько можемо собі використати. Зараз є кремові рум'яна. Алло. Я знаю. Ні, це, звісно... Кінжал! Щас. Я відкрила помади в 03-му та в 02-му відтінку. Вони пахнуть так, ну, така кокетка. Трошки, чуть-чуть, солоденько. Насправді, з приводу віддушок, з приводу ароматів... Що за відтінок я обрала? З приводу ароматів багато в кого є алергія. І дійсно різкі аромати це не бажано для всіх, тому це тупо мої якісь предпочтення. Уподобання. Що за відтінок? Ще так багато наношу, я не знаю, що в мене за смілость прокинулася. Я ж зараз перейшла на червоні рум'яна, тому для мене це... Ну такий експеримент! Додам трошки з цього боку, тому що... З того боку я вже переборщила. Ну, у мене велике питання до себе, навіщо я взяла саме такий відтінок. Тобто, ну, це не проблема цього продукту. Будь-яку помаду ви можете наносити як рум'яна. От майже будь-яку. Не знаю, просто звичайні рідкі рум'яна. Взагалі не можу нічого сказати. Поки хай стоїть, я не знаю, чи я буду робити макіяж губ з нею. Колекція Varieté пропонує нам скористатися світловідбиваючою розсипчастою пудрою з легкою формулою, яка ідеально закріпить макіяж, оптично розгладить дрібні зморшки. Вони вийшли на цільову аудиторію, ля. Підсвітить тон обличчя. Вона чудово поєднується з будь-яким відтінком шкіри. Тобто вона не має відтінку, це прикольно. В неї ще ось така весела пуховичка. Фу, я та Це не дуже красиво було з тебе. Просто я дуже не люблю це, знаєте, хутро дуже пластмасове якесь. З вашого дозволу я буду використовувати спонжик від Flower Nose. Слухайте, тут насправді така глибока оця ємність, тобто, ну, самої пудри тут на самому донишку. Я дістала раптово дозатор, ви можете побачити кількість пудри, тут її 6 грамів, не знаю, багато, мало, насправді. Зараз я її знову закрию, трошки... Виб'ю собі на кришечку, щоб скористатися. Слухайте, а мені здається, нам набрехали, що тут нема відтінку. Або я сліпа, або вона рожева. Я дуже люблю рожеві пудри, тобто, ну, I don't mind. Але заявлено, що вона підійде будь-якому відтінку шкіри. Я не уявляю якусь смугляву дівчинку з рожевою прям такою пудрою. Буду наносити, як я зазвичай наношу пудру. Тобто, а, в око потрапила, блін. Тобто робити, блін, бейкінг. Ля. Подобається, дуже подобається. Дуже подобається. Я вже сказала, що дуже подобається. Прям порядочно, прям. Вона дуже класно заблюрила мені область під очима. Дивіться, от без з. І реально класно підсвітила, і відтінок чудовий, ну для мене принаймні. Мені здається, я буду з задоволенням нею користуватися. Запудрю зараз все обличчя і повернуся. Так, ну що? Чи відображаю я світло? Є в мене розгладилися зморшки. Я оформила ще брови, наскільки це можливо в цьому освітленні, блін. І, звісно, залишки пудри, не переймайтеся, я потім змахну. Мені дуже сподобалася ця пудра. Не буду брехати, не подобається її пакування, воно дуже дешеве. Але сама пудра дуже варта уваги. У нас дуже багато продуктів для очей. Навіть не знаю, що обрати. Я думаю, що я почну з кремових ціней. Тут є коричневі. Золотаві, рожеві, блискітки. Вони йдуть з шоколадної колекції, рідкі стійкі тіні, що складаються з трьох приголомшливих відтінків. Матовий водостійкий, приємно, приємно. Я візьму коричневий матовий відтінок. Буду розташовувати його просто синтетичним пензликом. Взагалі, ви як, ви користуєтеся монотінями? Я, мені здається, дуже рідко. Я завжди обираю палетку. Мені простіше, коли в одному наборі є купа... Ну, смоки так смоки. Коли в одній палеці є всі відтінки, блін, а навіщо мені стільки кольору? Йо-майо! Мені на пошту потім йти! Що я скажу, блін, оператором нової пошти? Я майже не користуюся тінями, однушками. Якось мене не приваблює це все, оцей вайб. Що воно по всій косметичці в тебе валяється, ти їх шукає окремо. Блін, що робити з тим, що в мене одне око на вечірінку, а інше око на приємну зустріч з подругою? Будем розташовувати, сидіти півгодини, ну, понятно. 3 hours later. А якщо будете використовувати ці тіні, до речі, це 5-й відтінок цих тіней. Чому 5-й? Всього 3. Наносьте спочатку на ручку,
Отак. Потім на пензлик або пальчиком, і тільки потім переносити на око, тому що, блін, мило в баню. Вони дуже швидко застигають, на долонці прям буквально вже задубіли, але треба віддати належне, вони дуже легко розташовуються. Як бачите, ну я не бачу ніяких плямок, нічого такого. Блін, сподіваюся, вам видно з цим освітленням. Я намагалася виставити нормально, але я пропоную використати ще ось цю монотінюшку, теж з шоколадної колекції. Мені щось вайб на неї. Просто звичайна блискітка, знову ж, я не бачу сенсу в окремих таких монотінях. Бачу сенс в спарклах, наприклад, Moonlight, чи як воно, від Urban Decay, тут, можливо, прикріплю. От вони, дійсно, кожна унікальна, і як такий акцент, не знаю, от вони у мене в голові вкладаються. А звичайні металіки, блискітки, які можна знайти в будь-яких палетках, хз. Окей, це красиво. Тіні дуже красиві, я не можу сказати, що вони не красиві, там погано працюють. Зараз це, звісно, трошки не мій вайб. Я думаю, що можна переходити до продуктів для обличчя. Блін, в мене багато дуже хайлайтерів, є і сухі, але для початку хочу спробувати ось цей рідкий. Закінчимо вже з сухими текстурами, потім будемо закріплювати рідкими. І взяла рідкий хайлайтер, да, логічно. Взагалі хайлайтери, ви знаєте, я користуюся не часто. У мене і так обличчя сяє, дай Боже. Шановні громадяни, ви бачите хайлайтер? Щас. Загадочний ти парень. На пальчик. Аж. Може, я щось не бачу? Можливо, на камері я потім побачу. Зараз от мені здається, що щось відблискує там десь вдалеку. Просто в мене дуже маленький цей екранчик. Ладно, я залишу так, тому що я ще хочу випробувати сухий хайлайтер. Блін, мені оця пов'язка так голову пережала, що в мене вже мозок не працює, кров відлила, не поступає. Як ви вже зрозуміли, в мене там було багато олівців для очей. У мене взагалі нема вайбу щось зараз малювати, там стрілки, олівці. Вибачте, але єдине, що хотіла помітити, що оці дві підводки від Evelyn, одна чорна, одна коричнева, чомусь у чорної фетрова кисточка, а у коричневої звичайна кисточка. Звичайні кисточки набагато краще мені малюють, тому не розумію, чому вони зробили різні і чому не обидві кисточки не фетрові. Товариші, прискорюємося, в мене все розряджається. Палетку для обличчя я буду, звісно, використовувати в першому відтінку, бо вона світліша. Тут в нас рум'яна, хайлайтер, пудра і бронзер. Все, що потрібно звичайній нормальній людині. Я буду використовувати ось такий пензлик пухнастик. Щось мені рефільчики маленькі. Мені здається, мій велетенський пензель не буде нормально влізати. Ніби нормально розподіляється, нічого поки не можу сказати. Знову ж, в цьому освітленні я погано бачу його ефект. Ці продукти не сильно прям пігментовані, що не погано, тому що дійсно сильно пігментовані продукти важко розташувати, коли, наприклад, забудьте, що я сказала, рум'яна, походу, хана, які пігментовані. Пробую наносити. Капець. Поставила плямку. Помилка була мною допущена в началі, тому що я дійсно дуже багато взяла з рефілу. Зараз я взяла трошки менше, і вони розподіляються нормально, ці рум'яна, тобто не буду на них наганяти. Просто з цього боку не буду брати хайлайтер з цієї палетки, хоча давайте зробимо швиденько свотч. Він дуже пудровий. Свотч. І він якийсь жовтенький. Жовтенько-золотавий, я би сказала. Хайлайтери я беру з колекції Varieté. Тут в мене такий більш білий є. Я його не хочу, тому що зараз буде літо, він мені не підійде, я його розіграю краще. Залишу собі ось цей у 0-1 відтінку. До речі, дивно, що найсвітліший був другим, а більш такий шампань у другому. Окей, окей. Так, ну ти должен бути яскравим. Яскравішим, принаймні, за твого рідкого брата. Дуже пилючний, це не проблема, просто коментар. Поїхали! Ого! Блін, ну що, ти хотіла хайлайтер? Ти отримала хайлайтер. Дуже яскрава штучка. Дуже підкреслює текстуру шкіри, прямо ж таке відчуття, що в мене тут якась дорога в Краматорську не відремонтована. Яма на ямі. Ну, я і нанесла, звісно, кілограм. От з цього боку знову постараюся не переборщити. Ні, все одно не виходить, це просто... Може, це не популярна думка, але мені здається, такі хайлайтери вже не модні. Я в жодному разі нікому нічого не нав'язую, не засуджую. Але тенденція на такі яскраві хайлайтери, вона якось... Ну, минула. Нема такого відчуття.
Туші для вій. Досконалі формули збільшать і потовщать вії. Я так розумію, в двох відтінках нам поклали туші. Коричнева та чорна. Ви мені писали, що це дуже класні туші. Я не розумію, чому коричнева набагато довша, ніж чорна. Я обираю коричневу. Я люблю подовше. Не пам'ятаю, чи тестувала я цю туш, чомусь враження, що так. Взагалі, якщо пам'ятаєте, я тут залишу обкладинку. В мене є все обличчя Евелін, тож якщо вам нема чого робити, можете піти після цього відео подивитися огляд на цей бренд. Наблизила вас око з тушу, не з тушу. Ну, що сказати? Не знаю, що сказати. Звичайна туш, чесно кажучи. Я не можу сказати, що вона мені щось особливе зробила. Знову ж, мої вії – це не показник, тому що в мене в цілому вії ростуть догори, і на них більшість тушей виглядає нормально. Я не знаю, це має бути настільки погана туш, щоб вона погано мені прифарбувала вії. Ця дійсно, до речі, коричнева. Я, коли тестую коричневі туші, не завжди прям видно, що в них інший відтінок, відрізняючийся від чорного. В цьому випадку все прям... Ой. Так. Нас залишилися лише губи, не повірите. Оце складно, тому що дійсно дуже великий вибір у нас продуктів для губ. У нас тут є і кремова помада. От така. Я такі дуже люблю, але я просто вже бачу, що це взагалі не мій відтінок, тому вона піде на розіграш. Але від неї ще є нюдовий олівець, і я думаю, що його ми можемо затестити. Оце, знаєте, ваші аестетик розпаковки, це ну... О, прогрес! Ку-ку, олівець тут. Gel Lip Liner, тобто він геловий. Від Evelyn Helovy олівці я ще не використовувала. Він водостійкий написано. І це відтінок. Ще б тут щось піднімають. 0,3! Ой, трошки не туди мене повело. Я можу порівняти ці олівці буквально з декількома, які я вже тестувала. Наприклад, від La Mer. Але La Mer набагато більш кремові. Вони прям такі слизькі, вони прям тануть на губах, коли ти їх наносиш. Цей більш контролюємий, контрольований, такий більш суховатий. Мені оця формула трошки більше подобається. Не знаю, чи то колір, чи то я. Ну, я просто дуже криво нафарбувала. І цей олівець дуже важко тушувати, він дуже швидко застигає. Не знаю, не знаю. Я, можливо, погорячилася, коли сказала, що ця формула мені більше подобається. Можливо, наша помадка змінить ситуацію в 0,2 відтінку. Як я і сказала, я вирішила відкрити всього дві помади з колекції... Що це? Wonder Match? В них, до речі, дуже велетенські аплікатори. Але це навіть... Я не знаю, навіщо я такі світлі відтінки обрала? Найсвітлючий рожевий, найсвітлючий персиковий. Візьму знову синтетичний пензлик і підтушую. Ні, ну воно-то на виході непогано. У помад така приємна формула, вони трошки вельветові. Дуже криво губи намалювала, сорі, ребята. Ух. Боже, моя голова. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, не співати. Ось такий в мене вийшов макіяж. Насправді, по-перше, робимо знижечку на те, що це перші враження, і я ще не знала, як функціонують ці продукти. Другу знижечку робимо освітленню, тому що, як ви знаєте, мені в такому освітленні дуже важко фарбуватися. Проте, я вважаю, що продукти, які ми сьогодні тестували, були доволі таки непоганими. Що мені особливо запам'яталося, це пудра. Звісно, вона в мене сьогодні на першому місці. Дійсно, достойна пудра з рожевим підтоном. Така, схожа, є у Huda Beauty за формулою, за відтінком. Huda Beauty коштує набагато дорожче 100%, тому вона дійсно, ну, я буду користуватися цією пудрою. Мені сподобалися в цілому ось ці продукти, ну, за виключенням відтінку, який я невдало підібрала, вони працюють непогано, що як рум'яна, що як помада. Палетка для обличчя... Не вразила мене, не запам'яталася сильно. Хай буде, насправді. Може, ще потестую. Кремовий бронзер треба ще однозначно тестувати, поки не буду робити ніякі висновки, дійсно. По праймеру не можу сказати, що він якийсь... Не знаю, ефект зробив, може й зробив. Може через нього в мене краще ліг всі-вся. CC-крем, не знаю, CC-крем, до речі, норм, врешті-решт виглядає. Отже, по праймеру теж не можу зробити якісь конкретні висновки, робіть їх самі, ви все бачили, ви все самі можете зробити. BB-консилер мені подобається, буду далі використовувати. Блискітки для очей прикольні. Туш для вій, ви мені дуже її хвалили. Можу сказати, що звичайна туш, хоча знову ж треба тестувати впродовж дня, як вона буде працювати, осипатися. Якщо що, в сторіс буду робити апдейт. Якщо в когось є рідкий хайлайтер, ось цей від Evelyn,
напишіть мені, я щось не викупила, прикол. Купа косметики в мене залишилася неоглянутою, вона вся піде на розіграші. Я вас запрошую в свої соцмережі, в Instagram, в TikTok. Там я викладаю більше такого лайв-контенту. Прикольчики різні, скетчі, і ми іноді робимо розіграші, тому запрошую вас туди, щоб, можливо, отримати косметос у подаруночок за донат для тваринок. Я вам дуже вдячна за перегляд. Пишіть, як вам така рубрика. Можливо, інколи, коли до мене будуть приходити посилочки, я знову буду знімати вам огляди, якщо вам таке цікаво, якщо вам таке весело. Стараюся бути веселою і молодіжною. Що в мене живот заболів? Я бажаю вам гарного дня, сподіваюся, ви в безпеці і па-па, скоро побачимось. 4% зарядки на телефоні. Я зараз буду прибирати все це. Ля-ля-ля. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Шакадука. Па. Блін, а це мені з таким обличчям йти на пошту зараз, да? А почему бы и нет? О!